Російські окупанти обстріляли житлові квартали Енергодару з боку Запорізької атомної електростанції близько 16 години 5 серпня. Про це Суспільному телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов. Вибухи численні десь зі сторони промислової зони близько до атомної станції. І це вихід або мін, або щось важче. І прильоти буквально там секунди за 2-3 поблизу міста, де гаражні кооперативи, десь в тому районі, прямо біля житлових кварталів. Інтернету зараз немає в місті, зв'язок телефонний також зникає фактично. Зникло світло в багатьох мікрорайонах, майже у всьому місті, та немає водозабезпечення. Ну і водовідведення, звісно, що також. Також зафіксовано 3 влучення біля промислового майданчика атомної електростанції внаслідок обстрілу російськими військовими близько 15 години 5 серпня. Про це йдеться у телеграм-каналі державного підприємства «Енергоатом». Окупанти влучили у високовольтну лінію зв'язку автотрансформатора ЗАЕС «Запорізька теплова електростанція». Атомна станція продовжує працювати та видавати потужність в енергосистему України. Викидів та скидів радіоактивних речовин не зафіксовано.